За понад 2 роки повномасштабної війни українці зіштовхнулися з викликами, масштабу яких ще не бачив світ. Серед них термінова відбудова енергосистеми, наслідки російського теракту на Каховський ГЕС, складна демографічна та економічна ситуації. Але є проблема, вирішення якої потребує десятків років і залучення тисяч висококласних фахівців. Це розмінування української землі. Вже зараз на деокупованих територіях та місцях, де велись бойові дії, сапери щодня знищують російські міни та боєприпаси, які не розірвались. Це для нас фактично новий напрям. Раніше Україна мала єдиний стандарт для саперерозмінування, тому що ми не стикалися з таким настільки масштабною проблемою. Це по-перше. І зараз виникла необхідність запровадження найкращого світового досвіду для підготовки таких фахівців. І саме гуманітарне розмінування – це є вже досить традиційним в інших країнах, але новим в Україні. А те, що нове, воно і не завжди зовсім зрозуміло, воно викликає занепокоєння, а в когось викликає, можливо, навіть певні агресивні реакції. І для нас зараз дуже важливо, щоб ми знайшли порозуміння між усіма ключовими гравцями. Тому в нас вже працюють на території України і оператори гуманітарного розмінування наші національні, і заходять оператори іноземні. За статистикою, майже половина території України вкрита мінами. За оцінками ДСНС, на розмінування лише сухопутної території знадобиться понад 10 років. На сьогоднішній час заявлено, що вже розміновано там 30% від всієї окупованої території, але ворог знову пішов в наступ. Деякі наші фахівці говорять 10 років, деякі 20, 30, 40. Я не можу дати конкретну цифру, бо на сьогоднішній час у нас йдуть активні бойові дії. Коли ми закінчимо війну, тоді ми можемо ефективно проводити гуманітарне розмінування. У нас є три міжнародних компаній, які займаються гуманітарним розмінуванням. Але гуманітарне розмінування, воно підкреслює, що це має бути цивільні люди, які не носять погони, які не мають озброєння в своїй компанії. Тобто вони також знаходяться під егідою ООН. Щоб обговорити цю проблему детальніше і отримати новий досвід, у столичному КПІ відбувся форум, присвячений гуманітарному розмінуванню та іншим екологічним проблемам, спричиненим повномасштабною війною. Це унікальний для нашого університету форум. Він проходить у нас перший раз, як міжнародний форум «Екологія та мир». У фокусі проблеми екоциду, проблеми, з якими наша країна вже стикнулася, які нам прийдеться долати ще багато-багато років. Це пов'язано і, звичайно, з замінованими територіями. Мета нашого форуму – привернути увагу міжнародної спільноти, Організації Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО, інших. А ми готуємо декларацію. Дуже сподіваємося, що наші світові партнери міжнародні нас почують. Вагому підтримку у розмінуванні сьогодні надають гуманітарні організації, міжнародні партнери України та навчальні центри, які мають практичний досвід у розмінуванні. Форум УКПІ також став майданчиком для обміну досвідом. Наш центр займається підготовкою операторів з пошуку вибухонебезпечних предметів, а це сапери гуманітарного розмінування. Я сьогодні подивився, люди, які представлені на даній конференції, це досвідчені фахівці, в кожного свій напрямок, але це досвід. Потрібно досвіду вчитися. Да, тут є люди, яким за 60, але в них дуже багато досвіду. І з ними спілкуючись, ми можемо виробляти свій напрямок, і ми його збільшуємо. Тобто ми робимо напрацювання для свого напрямку. Форум «Екологія і мир» цьогоріч відбувся вперше, але команда КПІ та інші організатори вже працюють над тим, аби влаштувати інші заходи, присвячені гуманітарному розмінуванню та вирішенню екологічних проблем, створених повномасштабною війною.